Як Росія змінює склад населення на тимчасово окупованих територіях півдня України? Ми кажемо, що йде насильницьке розбавлення населення. Скільки громадян України і досі проживає на цих територіях? Маріупольців буде ставати менше. Відправляли організовано в далекі регіони Росії. Переважно Росія націлена на те, щоб вимивати дитяче населення. Чи переїжджають жителі Росії на постійне проживання до окупованого півдня? Абсолютно більшість людей – це так звані мігранти. Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада посилено змінює склад населення на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його інформацією, до повномасштабного вторгнення у місті проживало 150 тисяч осіб. За два роки окупації близько 90 тисяч виїхали до інших міст України та світу, а у Мелітополі залишилося лише 60 тисяч місцевих жителів. Приблизно стільки ж приїхало із Росії, констатує Федоров. За його словами, зараз вже 50% населення Мелітополя не місцеві. Подібна ситуація спостерігається і у інших тимчасово окупованих регіонах України. Наприклад, до окупованої частини Луганської області цілими сім'ями завозять представників малих народів із віддалених регіонів Росії. Про це наприкінці грудня повідомляв екс-начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, переважна більшість чоловіків, яких росіяни мобілізували на тимчасово окуповані території Луганської області і відправили на фронт, або загинули, або повернулися із певними вадами. Таким чином, повноцінно працювати вони не можуть. Натомість приїздять із глибинок Росії представники малих народностей – якути, буряти та інші, повідомив Гайдай. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам при Азові, що зараз на окупованих територіях півдня України відбувається насильницька зміна етнічного складу населення. Йде насильницьке розбавлення населення, тобто витиснення того населення, яке мешкало на цих територіях, і заміна цього населення виходцями з Російської Федерації, з різних регіонів і тому теж різних національностей. Це не лише росіяни, ми це точно розуміємо. Це може бути і представники Кавказу, це можуть бути представники Уралу, Зауралля і так далі, Далекого Сходу. Тобто це може бути будь-хто в даному випадку. Різні національності на сьогодні отримують можливість проживати на цій території завдяки російській окупації. Однією із найбільш чисельних категорій людей, які переїжджають на тимчасово окуповані території півдня, є російські військовослужбовці, зазначив Орлов. Велика кількість військовослужбовців, які з 2022 року, да, тобто з часу вторгнення на цю територію, вони вже знаходяться на цій території, і вони вносять свою лепту відповідно до того, до зміни етнічного складу. На сьогодні дитячі будинки, саме дитячі будинки, вже налічують певну кількість немовлят, від яких відмовилися мешканці тимчасово окупованих територій з приводу того, що це діти військових агресорів, які таким чином, тобто, з'явилися на цей світ. Тобто, і ці діти вже живуть на території, тобто на тимчасово окупованій території. Андрій Орлов каже, що у більшості громадяни Росії їдуть на тимчасово окуповані українські території, аби заробити гроші. І в Росії на сьогодні відбувається такий собі бум з приводу нелегального виїзду і запропонування рекрутингу, нелегального рекрутингу на роботу на цих територіях. На цих територіях на сьогодні майже вдвічі-втричі заробітна платня стає вищою і відображається як вища, аніж на території самої Російської Федерації. І це дуже лакомий кусочок, да, для більшості росіян, які не знайшли свого щастя в себе на місці, вони намагаються їхати туди на заробітки. Певне посилення зміни етнічного складу населення російською владою директор Центру стратегічного розвитку територій пов'язує із президентськими виборами у Росії. Ми бачили хвилі, вже неодноразово, хвилі напливу переселенців на ці території з Російської Федерації. Це була хвиля, пов'язана з фейковим референдумом, який проходив, да, в вересні 2022 року. Це були
фейкові виборі 23-го року верено, восени, да, які там відбувалися також. І також була хвиля дуже велика, потужна, яка розпочалася ще в червні місяці, коли компанія, яка затягувала людей на ці території, щоб розбавити і щоб створити знову ж таки картинку, інформаційну картинку для внутрішнього ринку в першу чергу. Що, мовляв, от бачите, у нас тут все добре, все гаразд, і ми розвиваємо ці території. От і так далі. І зараз ця картинка теж обов'язково буде розкручуватися, і та хвиля заселення цих територій виходцями з Росії відповідно теж присутня і відбувається. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. В окупованому Маріуполі станом на зараз проживає близько 80 тисяч місцевого населення. Близько 75 тисяч – громадян Росії і військових. Про це новинам при Азові розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Ми бачимо, що на 1 січня 2024 року росіян вже приблизно там 70-75 тисяч, фактично, да, і маріупольців 80 тисяч. Тобто майже навпіл складається на сьогоднішній день населення маріупольців. Ну і, власне, тут легко побачити тенденції щодо українців. Так, було 120 тисяч, залишилось 80 тисяч. І це при тому, що виїхало набагато більше, але значна кількість повернулась. І повернулась, в першу чергу, повернулась ті, хто були депортовані і вивезені на територію Російської Федерації. Їх, і навіть ті, хто самостійно виїжджав, прийняв таке рішення. Серед громадян Росії, які переїхали до окупованого Маріуполя, значну кількість становлять мігранти із країн Центральної Азії, зазначив Петро Андрющенко. Абсолютна більшість людей – це так звані мігранти. Це, в принципі, вони ж всі громадяни Російської Федерації, але вони свого часу стали громадянами Російської Федерації, не так давно, я так розумію, десь в Москві, в Петербурзі. Самі вони то з Узбекистану, з Туркменістану, Середньої Азії, але, знову ж таки, повторюсь, да, вони все одно всі громадяни Російської Федерації. От таких представників у нас в Маріуполі приблизно 55 тисяч, це вони вже їдуть разом з сім'ями. Там домінують, зрозуміло, в цій групі все ж таки домінують чоловіки, однак приблизно в травні минулого року почалося, що вони активно почали переїжджати одразу разом з сім'ями, розселяються. За словами Петра Андрющенка, основними причинами переїзду до Маріуполя для жителів Росії є порівняно вищі заробітні плати і можливість отримання іпотеки. Вони штучно в Маріуполі тримають за високу заробітну плату. Таких заробітних плат на Росії немає. Ну, вони не існують. Тобто можна заробляти в Маріуполі там 150-200 тисяч рублів, умовно кажучи. Да, і для росіян на будівництві, і на, ну, якби можна. І зрозуміло, що навіть комунальники, чому от Таганрог, наприклад, їде, Ростов-на-Дону їде, їдуть працювати на комунальні підприємства, ну, зокрема, там, на транспорт комунальний, такий інший. Тому що нема таких заробітних плат, які їм пропонує Маріуполь, ну, росіяни в Маріуполі, скажімо так, і нема таких заробітних плат ні в Таганрогі, ні в Ростові, і куди там далі рухатися, невідомо, звідки там зворотня сторона є, да, от за високі ціни, що навіть в Москві немає таких високих цін, але через це їдуть фактично на заробітки, це раз, ну і друга, це оця клята іпотека, тому що дуже активно вони її пропагандують, дуже активно вони її рекламують на території Російської Федерації серед росіян, ті ведуться. Тенденція щодо зменшення кількості місцевого населення у Маріуполі буде продовжуватися і надалі, поки триватиме окупація, зазначив радник міського голови. Ну і наступний рік все каже про те, що буде ще посилюватись. Оця міграційна політика заміщення населення, враховуючи, що як де будується, дуже легко з цього робити висновки певні. По кількості будинків, по кількості іпотечного будівництва, яке виключно для росіян, про процес, про запуск іпотеки, яка буде запущена цього року на вторинний ринок, а це те, що ремонтують зараз, намагаються відремонтувати росіяни, це фактично весь історичний адміністративний центр Маріуполя, справжній в центральному районі. Да? Там ніхто не мешкає, вони його там намагаються відремонтувати, і потім він перейде власність так званої ДНР державну, або Росії, буде видаватися вже ордери росіянам через оцю вторинну іпотеку. Тобто іпотека на вторинному ринку. Тобто політика буде продовжуватись, маріупольців буде ставати менше.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Росія видавлює українців з окупованих територій і кого переселяє на захоплені території півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду. Правду про події на півдні України. Кількість громадян Росії, які переїхали на тимчасово окуповану частину Херсонщини, збільшилася, повідомив новинам Приазов'я перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За рахунок новоприбулих, російська окупаційна влада намагається владнати проблему із браком певних кадрів для роботи їхніх адміністрацій. Насправді не вистачає їм кадрів, там немає, скажімо так, достатньої кількості бажаючих працювати на ворога, які мають відповідну кваліфікацію. Вони спочатку брали взагалі будь-яких людей, але через певний час зрозуміли, що ті, хто зрадив і пішов на них працювати, працювати фактично не мають можливості, тому що немає здібності, немає досвіду, нічого не мають, крім бажання отримати владу та якісь преференції від ворога. Тому вони намагалися завозити спеціалістів з території Російської Федерації. Частково вдається, частково ні. За словами Юрія Соболевського, після того, як була звільнена правобережна частина Херсонщини, кількість росіян, що хочуть приїжджати і працювати на Херсонщині на постійній основі, зменшилася. У більшості випадків із Росії приїжджають працювати вахтовим методом або у короткотермінові відрядження, додав заступник обласної ради. Є певна кількість вчителів, які погодились з Росії приїхати і працювати, але відносно їх небагато. Скажімо так. Так само дуже часто приїжджають, відпрацювали певний час, відмовляються і повертаються так само до Росії. Не хочуть працювати, залишатися на Херсонщині. Саме тому, що насправді відношення до них, і вони це відчувають, як до ворога. Це неможливо скрити, тому в такій атмосфері не всі хочуть працювати. Масштабної програми, скажімо так, заміщення населення зараз Росія не проводить на території Херсонщини, тому що просто немає можливості насправді. Головною мотивацією для переїзду чи роботи на тимчасово окупованій частині Херсонщини для росіян є можливість доступу до певної влади і бажання швидко збагатитися, зазначив Юрій Соболевський. Найбільша мотивація для них – це амбіції. Вони пропонують посади значно вище, ніж люди займали до цього, скажімо так. І для людей це можливість такої самореалізації, що вони там на значне підвищення і отримують можливості доступу до певних ресурсів. Знаєте, цікаво спостерігати, як час від часу вже слідчий комітет Російської Федерації таких туристів затримує, пред'являє їм звинувачення по корупції та іншим статтям. Навіть вже таких випадків достатньо, скажімо так. Тобто це люди, які приїжджають за менший такий період часу заробити як можна більше грошей. Звичайно, незаконним шляхом. Станом на зараз у певних громадах окупованої частини Херсонщини залишається приблизно 30% українського населення, стверджує перший заступник голови Херсонської обласної ради. Російські окупаційні сили пропонують їм виїжджати на територію Росії, мотивуючи наданням житлових сертифікатів, додав Юрій Соболевський. В певних громадах, рахувати, так само десь 30% населення нашого там в середньому залишається. Пропонують виїжджати на територію Російської Федерації. Це є. Пропонують житлові сертифікати на території Російської Федерації, якісь програми підтримки під час переселення. Але воно це не працює, як правило. Коли людина погоджується, їй пропонують депресивні регіони Російської Федерації, які, скажімо так, там немає ні інфраструктури, немає можливості працевлаштування нормального і немає жодних перспектив. Говорять, там є житловий фонд вільний, там ви зможете реалізувати житловий сертифікат, а далі шукайте самостійну роботу і далі якось виживайте.
Росія зараз змінює демографічний склад на окупованих територіях для того, щоб у першу чергу мати змогу керувати цими регіонами. Таку думку з приводу зміни етнічного складу населення висловив політолог Олег Саакян. Місцеве населення для Росії є або повністю нелояльним, або умовно лояльним. Ту частину, яка на яку можуть спертися, вона є мізерною. Навіть на початку окупації це було 10-15%. По-друге, це створення буферу для можливості Україною реінтеграції цих територій в майбутньому. Вони укорінюються на ній. Це фактично Росія таким чином проводить колонізаційну політику, яку вона дуже добре вміє робити і відточила ця майстерність впродовж багатьох століть. За словами Олега Саакяна, Росія намагається заселяти окуповані території Півдня переважно ветеранами своїх силових структур і фахівцями для роботи об'єктів критичної інфраструктури. Але ключовим ядром завжди для Росії були силовики, військові, в найкращому випадку відставники і ветерани, пенсіонери силових служб і військових. Це ключовий костяк для освоєння території. По-друге, це молоді спеціалісти, яких направляють на роботу на інфраструктурних об'єктах, навчальних, медичних, тобто вчителі, медики, інженери, дорогобудівельники і всі інші, ким Російська Федерація на сьогоднішній день заповнює ці робочі ніші на окупованих територіях. І роздає квартири, роздає землю, стимулює те, щоб вони залишалися на цих територіях. Ну і по-третє, звісно ж, це певні проекти бізнесові тощо, які стимулюються так само. Росіяни активно скуповували об'єкти в Приазов'ї, при Чорномор'ї. Подібне демографічне заміщення на окупованих територіях є однією із форм проведення геноциду, зазначає політолог. Адже заселяючи захоплені території, російська влада витісняє українське населення і приділяє особливу увагу переселенню дітей. Особливо це відчувалося здебільшого по розселенню на схід, коли багатьох переселенців з окупованих територій України відправляли організовано в далекі регіони Росії, не поруч з Україною, а туди, за тисячі кілометрів. І там, роздаючи землі, даючи роботу, таким чином проводячи це демографічне заміщення. Переважно Росія націлена на те, щоб вимивати дитяче населення, яке ще можна перевиховати, беремо в лапки, як вони це називають, а направду створити з нагітлер-югентів. Це населення, яке не пам'ятає життя за часів України і, відповідно, найлегше піддається маніпуляціям і ідеологічній обробці. Саме з цим пов'язане і викрадення українських дітей з окупованих територій Росією, яке є організованим на державному рівні, за що, власне, і видано ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом як Путіну, так і дитячому омбудсмену Росії Львові Білової. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. На все добре. Ви слухали новини про Азов'я.